Американські економісти вважають реалістичними сподівання МВФ на те, що українська економіка почне зростати вже 2016-го. Однак розраховувати на покращення рівня життя навіть наступного року не варто. Гривня ж, на думку експертів, відносно стабілізується. Чинний 40-мільярдний пакет допомоги економісти називають замалим і наполягають. Європейські уряди мають докласти більше зусиль до порятунку, адже процвітання України вигідне і їм, розповідає кореспондент «Голосу Америки» Юлія Єрмоленко. Нова програма міжнародної фінансової допомоги – це вкрай важливий політичний сигнал і вагомі економічні інвестиції у справу порятунку України. Однак швидких результатів очікувати марно, кажуть американські економісти. Наступні роки будуть важкими для кожного українця. У Міжнародному валютному фонді сподіваються, що економіка України почне зростати вже 2016-го. Експерти кажуть, такі прогнози реалістичні, але точка, з якої підніматиметься економіка, занадто низька. 2015 буде безумовно дуже складним роком. 16-й теж може бути непростим, доки не почнеться певна стабілізація. Що стосується рівня життя, це питання кількох років. Гривня ж своє дно вже побачила, кажуть економісти, і прогнозують відносну стабілізацію національної валюти. Якщо уряд продовжуватиме в тому ж дусі, а війна не буде посилюватися, нам варто очікувати стабілізації гривні в розумних межах. Цільовий рівень, названий МВФ і урядом, 21,7 гривні за долар. Ми вважаємо, що це реалістична цифра на найближчий час. 17,5 мільярдів від МВФ – це основа міжнародного пакету допомоги. Серед інших донорів – низка державних та приватних установ Сполучених Штатів та Європи. Але головний виклик для українського уряду ще попереду – переконати приватних кредиторів реструктурувати борги. Наступним кроком має бути реструктуризація боргу від приватних кредиторів щонайменше на 13-15 мільярдів. Про списання чи зменшення суми боргу не йдеться. Найімовірніше, Україна домовиться про відстрочку виплат на найближчі роки. Росія теж один із кредиторів України, але Москві віддавати гроші взагалі не обов'язково, кажуть економісти. Моя позиція – держава не мусить нічого виплачувати країні, яка розпочала проти неї війну. Я вважаю, що Україна не повинна нічого платити «Газпрому» і кредити віддавати теж. Київ без проблем отримає підтримку у цьому питанні від міжнародної спільноти. Перший транш кредиту – 5 мільярдів доларів – має надійти на українські рахунки вже у найближчі дні. Половину суми експерти радять одразу ж покласти до резервів Нацбанку, аби попередити можливі шокові стани економіки у майбутньому. Але, застерігають економісти, із 40-мільярдного пакету допомоги на 4 роки не вистачить. Захід, а особливо Європа, має докласти більше зусиль, зокрема і фінансово, аби Україна змогла втілити у життя всі необхідні реформи. Це нереалістично просити Україну виконати всі умови під час війни. І МВФ це розуміє. Уряди західних країн мають більше допомагати фінансово. Конференція донорів – чудова ідея. Але європейцям треба безперервно пояснювати – виживання та процвітання України надзвичайно вигідні для них. Юлія Ярмоленко, «Голос Америки», спеціально для ICTV.